Міський голова Геннадій Труханов провів робочу зустріч з одеськими урбаністами. Я обратился к ребятам о том, чтобы давайте с вами консолидируем все, насколько это можно консолидировать наши усилия совместные, для того, чтобы городская власть и все, что с ней связано, работали не по-старому, а мы это применяем уже, видите, в поликлиниках, в наших школах, которые становятся интереснее. Это не какая-то покрашенная там, краской унылой, это какое-то пространство уже современное. Нужно. Это нам надо сделать и на наших улицах. Під час зустрічі обговорювали концепцію створення в Одесі навчально-реабілітаційного центру на базі колишнього туберкульозного санаторію «Ластівка». Передбачається, що в навчально-реабілітаційному центрі на дачі Ковалевського будуть створені умови для оздоровлення та розвитку дітей з інвалідністю. Принципи, якими керувались урбаністи при створенні цієї концепції – це безбар'єрне середовище, єдиний та нетиповий дизайн та єднання з природою. Також, говорять дизайнери-урбаністи, важлива максимальна інтерактивність усіх просторів. Вдоль траси здоров'я є велике бажання присвоїти цій всій території статус парка, що обезпечить в дальнейшому від незаконної застройки, застройки в цілому. Ну, ми намітили дальніші шаги, тобто, в принципі, те концепції, які були заявлені, вони всім підходять. В принципі, у нас вірний вектор рухання. Одеські урбаністи вже провели соціальні дослідження, аби зрозуміти, як саме необхідно облаштувати простір відпочинку для одеситів на схилах траси здоров'я. Наступний етап, говорить урбаніст Костянтин Ємельянов, створити візуалізацію проєкту.